Друзі, усім привіт! Ми з України. Сьогодні буде дуже вкрай важливе відео. Будь ласка, додивіться його до кінця. Тому що... Навіть не тому, що я хочу, щоб ви просто почули те, що ви зараз почуєте. І щоб ви зробили свої висновки, як люди. Люди, які живуть у 21 столітті. Нам прислали такий комент, це... Мабуть, рашистський комент, не знаю ще точно, але зараз ви все почуєте. Це було в Нікіну сторону, в сторону нашої дитини. Ой, та там чию таку сторону це не проти, було. Це да. Ну, ми прочитаємо. Ніка загрузила його в свій сторіс, ті, у кого була змога його побачити в сторіс, той вже побачив. У ну, кого тут, не було, не... Ніка зараз вам зачитає. Да. Я її попросив, щоб вона зачитала вам комент, щоб ви його почули. Це просто вкрай важлива інформація. І хочеться, щоб ви цей комент зараз почули своїми вухами. Будь ласка, зачитуй. Все, можна? Да. І кожен після цього комента робіть висновок. І будь ласка, пишіть. Або Ніки, або мені. І, можливо, ваш комент буде в сторісах в наших. Ну, давай. А мне с интонацией? Не, ты просто прочитай, что по херу, хоть Боже, на английском языке. Если честно, такое читать даже, блин, даже язык не поворачивается. Страшно, да. Читать такое. И чтобы вы розуміли, что от такого плана Ніки приходят усі коменти. Мы розуміємо, кто це робить, розуміємо, яка це особа. Особа не мала, особа вже взросла. Я понимаю, хто це робить. Ну, є такі винятки, що треба мовчати. Колись ви це все узнаєте. Ну, давай, зачитуй. Так. О, Боже мой. Ну, все. Шалава тупая. Прицепилась к женатому мужику. Еще и условия ставишь. Ты любовница, низшее существо. Думаешь, сможешь ребенком его привязать? Появится другая, такая же проститутка, как и ты. Он и тебя бросит. Шалава конченая. Наташа в миллион раз лучше тебя, а ты со своим выродком сдохнешь. И родители твои за то, что выродили такую проститутку и шалаву, которая перед женатым мужиком ноги раздвигает, тоже сдохнут. Ты тупая любовница, запасной вариант у Жени. Женат он на Наташе и не спешит разводиться, а ты ему нахер не нужна. Тварь тупая, чтоб ты и твой выродок сдохли. Отак. Отакі коменти, щоб ви розуміли, які коменти пишуть. Тут багато всякого лайна, яке льють на російській мові, да? Бесан. Да, написала на русском языке, и мне прислала девочка. Девочка прислала, ответила на эту, я же выложила это сообщение в Instagram в сторис, и девочка какая-то подписчица ответила: пипец, и скинула скрин, что она ей написала: «Рашистка тупа, щоб твої виродки подохли так, як ти ніці бажаєш». А, це за тебе, да, написала дівчина? Ну, да, тобі, вот. Да? Ну, друзі, щоб ви розуміли, що на самом деле, що коїться, бачите, це... А потім просто, саме головне, осуждають мене за те, що я... блокирую такие аккаунты и удаляю такие комментарии. Ну, конечно, я блокирую и удаляю. А зачем мне такое? Я беременная, мне рожать через 2 недели. Зачем оно мне надо? Вот. Нервная система у меня с маленьким одна. Это ладно, если бы я уже родила. Хотя мне у меня ж молоко будет, мне тем более нервничать нельзя будет, потому что пропадет молоко. И... Я не хочу себя расстраивать, мне постоянно пишут, а почему же ты блокируешь, зачем ты блокируешь? Потому что я сейчас, у меня не то время, чтобы вот читать, расстраиваться, нервничать, зачем оно мне надо? Вот поэтому я и блокирую, потому что я сейчас беременная, у меня маленькие в животике, мне рожать, я хочу нормально доносить, нормально родить и нормально откормить своего ребенка, а не перенервничать потом, чтобы что-то было не так или молоко пропало, зачем оно мне надо. Вот поэтому, если мне пишут что-то плохое, я
расстраиваюсь, нервничаю, а мне оно не надо, поэтому я блокирую, да. Не из-за того, что мне, как говорят, что вот правда в глаза колят, значит, это правда разблокируешь, но просто я не хочу окружать себя негативными людьми, негативом, ненавистью, злобой, вот, ну, мне же добра не желают такие люди. А ну, зачем це тобі мне? рашистка писала, ти заміть. Це тобі не українка писала. Це рашистка якась там ненавиде нашу націю, ненавиде. Це і ще плюс, ти ж знаєш, від чого це йде. І хто це взагалі. Ну, ми розуміємо, хто і від кого це взагалі, з якої сторони це виплило. Ви, я думаю, зробили свої висновки. Ви бачили, яке воспитання у людини, яка може бажати смерті нашої дитини, яка ще не появилася, бажати смерті рідним, батькам, Ніки. Ну, я вважаю, ви робіть свої висновки. Я думаю, що зараз українці мене зрозуміють, про що я маю змогу говорити. Мабуть, росіяни не розуміють, о чому я зараз кажу. Якщо розуміють, то вони зрозуміють всю ситуацію, які є люди, люди взрослі, що пишуть такі коменти. Не знаю, вважаєте ви. Не знаю, яке у вас воспитання, як вас воспитували у сім'ї, що можна писати, не можна писати. Є якісь закони, всесвітні закони людяності, які треба, ну, дотримуватися. Я не знаю. Я просто не розумію. Мені 25 років, у мене не було за 25 років. Ну, я не знаю, что мне надо такое сделать, чтобы у меня была такая ненависть к человеку. Я никогда в жизни такого никому не писал. Я даже за рідних казав, что какие бы отношения не были с батьками, с матерью, там, чи с тато, короче, ну, никогда нельзя. Який бы ты там был не сверх злий, не поднимал там хвилі до небес, треба, ну, завжди лучше промовчати, ну, ніколи не казати. Але коли ти ще даже людину не знаєш, і ти вже кажеш за її батьків, ну, ладно, це если, просто... ладно, если пишут мне. Ну, пускай, ладно. Ну, писать, что дитину и батькам. Желаю смерти, чтобы умер твой ребенок и умерли твои родители. А при чем здесь мой ребенок и мои родители, я не могу понять. Ладно, если что-то вам мне не нравится, вот пишите, говорите мне, зачем трогать то, что не надо трогать. Ну, я не знаю, какое-то... І от так от. Ну, скоро ви получите усі відповіді. На даний час я не маю змоги відповісти вам на ті питання, які ви хочете, звісно, почути відповіді. А питань дуже багато, і ви знаєте, про що я кажу. Я не маю змоги зараз вам все пояснювати, але прийде час, коли це я все зроблю. Не тільки не зараз. Зараз ми народжуємо дитину. Народиться наша спільна дитина з Нікою, і ми вам все доступно розповімо, що сталося, за чого, і я думаю, це буде просто топ-відео, яке не виходило ніколи, напевно, на каналах Ютуба, я не знаю, це буде така тема, ну, реальна, яка підніме хвилю просто, хвилю до небес. Я вам розповім усе, що ви хочете знати. Хочете ви почути це, я знаю, ви вважаєте зараз по-другому, то що ви чули з інших істочників. Але те, що я вам розкажу, це вас вкрай шокує. Шокує просто, і я вам розкажу, і Ніка. Я вам і покажу факти, досвіду. Я вам, в общем, не буду тягнути резину, ви все самі почуєте і почуєте відповіді, які ви хочете почути. Це буде вкрай дуже цікаве відео. Всьому свій час. Запам'ятайте це. Я не можу просто зараз це розповідати, бо зараз дуже нагнітьона ситуація. Поступають кое-кому великі погрози, тим більше Ніки поступають дуже великі погрози зараз. В нашому місті. Я не можу сказати від кого. Я не можу зараз це розповідати. Тому що якщо я зараз розповім, ну це дуже погано закінчиться. Щоб дитина у нас родилась, а потім ви все узнаєте. Що ще хотів сказати? Те, що якщо я обращаюсь до расистів, якщо ви чуєте
і бачите це відео, ви якось його розумієте, це відео. Я вас прошу відписатися просто від Ніки, там, від каналу. Не дивіться, навіщо ви дивитесь те, кстати, я тебе вот на що ви просто блюєте. Вот я тебе хочу сказати, наверное, вот люди сами по себе по природе мазохисты, потому что когда я вижу какие-то плохие комментарии, их лайкают именно те, кто на меня подписан. И вот я вопрос, зачем люди, которым я не нравлюсь, на меня подписаны? И там такие комментарии прям ужасные, и их лайкают там 10, 20, 30 человек. И я ради интереса там смотрю, кто их лайкает, и лайкает, ну, просто 90% тех, кто на меня подписан. В чем смысл? Зачем? Люди какие-то мазохисты смотреть на то, что им не нравится. Зачем вы это делаете? Ну, так завжди было, так и будет, в принципе. Ну, ты привыкнешь згодом до цього, це все завжди так було. Так що, любі друзі, любі українці, я вас дуже сильно люблю. Дякую, що ви були з нами, дякую, що ви нас підтримуєте. Дякую, що ви розумні, дякую, що ви адекватні люди. Ви розумієте принцип людяності, да? Ви свідомі, ви воспитані, ви тримаєтесь та знаходитесь дуже в непростих умовах зараз в нашій Україні, але ваша людяність превише всього, то, що ви підтримуєте. Ви розумієте, де казати, блядь, я вже просто запутався, йо-моє, в общем, ладно, я не буду дуже тягнути. Я вам дуже дякую за те, що ви дивилися це відео, не перематували, додивилися до кінця. Ждіть новий відос, і ми вам якось все розповімо. Хіча! Хіча!